4 державні нагороди та 11 за заслуги перед Прикарпаттям вручили сьогодні родичам загиблих у російсько-українській війні захисників. У меморіальному сквері пролунав за ними дзвін пам'яті. Під гімн України присутні віддали шану полеглим героям. Вшанувати пам'ять загиблого військовослужбовця Володимира Савчака прийшов батько – Петро Савчак. З його слів, син родом із села Ямниця, що на Івано-Франківщині. Каже, Володимир боровся проти російських загарбників з 2014 року. Він в напрямках був у Києві спочатку, потім у Харкові. З Харкова вже, як хлопців сказали, він був під Бахмутом. Загинув у село Донецька. Село Вербівка. 28 лютого було б йому цього року, 23-го року, було б йому 42 роки. Помолитися за полеглого на війні Григорія Мисюги до меморіального скверу прийшла його дружина Олена Абрамова. Вона розповідає, її чоловік служив у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Він загинув 25 липня на Донеччині. Він ще з 14-го року був на війні по 18-й рік в АТО. Потім пішов самого першого дня, 24 лютого. Він, по-перше, любив життя, не сталося. Він був командиром в десятці, він вчив дітей, ну, ті, що не вміли воювати, вчив. Все, що знав, він передавав. І в останньому бою він, перед тим, як дзвонив, казав, що це, по-моєму, вже останній бій. Він причував. Начальник відділу Міністерства у справах ветеранів Івано-Франківській області Володимир Веркалець каже, церемоніал «Дзвін пам'яті» у меморіальному сквері проводять щомісяця. Ми будемо нагороджувати посмертно тих захисників України, які отримали державні нагороди і отримали також найвищу нагороду у Прикарпатті за заслуги перед Прикарпаттям. На сьогоднішній день ми маємо таких 15 нагород, 4 нагороди буде державні і 11 нагород за заслуги перед Прикарпаттям. Одна нагорода буде посмертно Богдана Хмельницького 3-го ступеня і 3 нагороди за мужність 3-го ступеня. Ілона Шевченко, Назарій Гук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.